Розгадати таємниці видавничої справи і відчути себе ілюстратором. Для вихованців дитячих будинків сімейного типу та прийомних родин відкрили світ книжки. На міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал» для них провели майстер-класи та зустрічі з відомими письменниками. Там побувала і наша знімальна група. Читання в родині Євко – це традиція. Дівчата з нетерпінням чекали зустрічі зі своїми кумирами. Когда дети узнали, что мы идем на книжную выставку и будем встречаться с настоящими живыми писательницами, конечно же, счастья дома было очень много. Но детское счастье – это самое важное и самое крутое, что есть в жизни. Казковий світ для них особливо цінний. Історії сестер нагадують літературний сюжет. Покинуті найдорожчими людьми, вони змогли стати щасливими. Я смотрела им в глаза и понимала, что на меня смотрят уже взрослые глаза. Все, что делается в помощь деткам-сиротам, это медаль, это благословение. Поэтому все проекты подобные для меня ложатся вот прямо в сердце. Сьогодні діти самі приміряють роль авторів. Втілити творчі ідеї допомагають відомі письменники і художники-мультиплікатори. Самий примітивний момент. Большие уши. То есть мультипликация возможна все. Я очень тронут тем, что доставил хотя бы небольшую, но скромную радость. Чарівний світ книжки вихованцям дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей відкрив фонд Ріната Ахметова на міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал». Мы осуществляем партнерскую благотворительную акцию с фондом Рината Ахметова. Сегодня были приглашены дети на встречу с нашими выдающимися иллюстраторами и на встречу с писателями. Мне кажется, это будет праздник и подарок для деток. Уже 10 років програма «Сирітство ні» фонду Ріната Ахметова допомагає дітям, позбавленим батьківського піклування, знайти родину і підтримує їх надалі. Я очень надеюсь, что это наступит тот день, когда мы сможем сказать, что у нас в Украине нет детей, которым нужна семья, что у нас у всех детей есть семья. Огромный вклад в эту мою мечту, естественно, что вкладывает фонд Рената Ахметова. Тяжкий відбиток на дитячі долі накладає і війна. Історія про тих, хто постраждав від бойових дій, увійшли до фотокниги «Донбас і мирні». Фотоальбом «Донбас и мирные» рассказывает о судьбах людей, которые пострадали от конфликта на востоке Украины. Наша задача – заставить людей задуматься и сопереживать пострадавшим от этого конфликта, показав их жизненные истории, показав горе, которое они испытывают ежедневно. Дивлячись на ці щасливі обличчя, хочеться вірити, що складні випробування для них залишилися в минулому. Наталія Луба, Інна Жиленко, Володимир Конопля. Деталі.